Всім привіт! Сьогодні я навчу вас, як налаштовувати свій апарат для зварювання покритими електродами. Чи це буде дорогий апарат, чи дешевий, чи китайський, чи американський, або навіть старий корч, як пишуть в коментарях, взагалі не важливо. Спочатку познайомимося. Це наш китайський друг корч R2-D2. Думаю, пам'ятаєте, хто дивився «Зоряні війни». Буде мірятись силами із професійним апаратом Fronius. І навіть це буде більш порівняння в налаштуванні. Яке тут міряння силами? Звісно, корч щось задумав і приховує від нас. Налаштовувати будемо основний параметр, саме силу струму, на зворотній полярності, плюс на електроді, мінус на металі. І допоміжні функції, звісно, вимикаємо. І ще нам будуть потрібні електроди більш-менш нормальної якості, щоб визначити номінальні якісь налаштування, щоб від них відштовхуватися. Вирішив взяти моноліт RC діаметром 3 мм, і, звісно, прожарив їх на нашому бандеромобілі. Зрозуміло, що мені легше зараз буде перевірити якість електродів, так як у мене під боком є професійний апарат. А вам я раджу перед налаштуванням свого обладнання, звісно, якщо воно не професійне, перевірити якість своїх електродів у товаришів чи знайомих на нормальному апараті. Або позичити декілька електродів, у кого вони нормально працюють на їхньому обладнанні. Спочатку підготуємо тестові заготовки. Це будуть пластини товщиною 4 мм, і довжина їхня складає 7-8 см десь. І профільна труба 2 мм. Я зробив отакі надрізи болгаркою. І в кінці відео ми визначимося з двома діапазонами налаштувань свого апарата. Для тонкого металу від 1,5 до 2 мм і для більш товстішого 4 мм. Думаю, для товщини 5 мм і більше вже самі розберетеся після цього відео. Важливий момент. Нам потрібно визначити мінімум і максимум можливий для зварювання певної товщини металу діаметром електроду 3 мм. Для електродів 2 мм наш мінімум, який ми знайдемо, буде слугувати максимумом, приблизно. То вже для вас буде просто. Розпочнемо із обладнання, в якому заявлений струм більш-менш відповідає дійсності. У мене це Fronius, у вас це може бути інший апарат, брендовий або просто якісний, з якісною самотехнікою всередині. Тому налаштовуємо за допомогою шкали струму або цифрового табла. Виробник електродів рекомендує мінімум 80 А, ми ж підемо ще нижче і побачимо, як вони будуть себе вести. Спочатку будемо шукати точку, де електрод почне запалюватися. Тому почнемо із 50 А, динаміка 20. Запам'ятайте, ось стоїть корч, оцей. Він працює так само, як і Fronius, при динаміці 20. Якщо зменшити динаміку на Fronius в 0, то запалювання електродів буде гірше проходити, чим на R2-D2. Ще нам потрібна буде якась залізяка, у мене буде ось така. На ній я буду запалювати електрод. А вже на пластинах і на трубі буду вести шов. Отже, що ми маємо? Зворотна полярність, плюс на електроді, мінус на заготовці. Електроди моноліт діаметром 3 мм прожарені. 50 А. Ловимо, коли почне горіти більш-менш нормальна дуга. Запалюється погано, дуга не горить. 60 А. Більш-менш. Але все одно мало. І 65 А. Більш-менш нормально, для тонкого металу піде. 70 А. Отже, 65-70 А – це буде наша точка відліку для пластин 4 мм.
Прихватив 4 пластини на більш товстій заготовці для тепловідводу. Почнемо із 70 ампер. Трішки розводимо по сторонам. Запалюється, звісно, трішки тяжко. Веду нерівно, оминаю отвір. Виставив 75 ампер. Вже краще запалюється електрод. Але ванна одразу застиває. Вже як розігрілась пластина, то присутній провар. 80 ампер. Запалюється чудово. Провар нормальний. 90 ампер. Буду зварювати збоку, отвори трішки заважають. Зараз уже дуже багато бризг. Зварювання можна вести. Але коливальні рухи повинні бути швидкими. І, звісно, швидкість зварювання також. Видно, що провар глибокий. Отже, це наша буде межа. Відбили шлак, який можна зараз зробити висновки. Діапазон зварювання металу 4 мм товщиною буде від 70 до 90. Причому при 70 амперах у нас валик вийшов трішки товщий, чим далі. Запалювання електроду при 70 амперах і 75 завдає труднощі. Оптимальне налаштування – це 80-85, яке ми пропустили. Тому що при 90 амперах пластина перегрівається, шов кипить і ванна стає трішки неконтрольованою. Але якщо зварювати на високій швидкості, то можна шов виконати. Тепер поїхали до профільної труби. При 70 амперах ми і так знаємо із цього відео, що трубу можна зварювати з відривом дуги. Але наша задача знайти той струм, на якому ми можемо зварювати суцільний шов. Тому верхня межа – це 70, максимум 75, тому йдемо вниз. Давайте спочатку 70. Приходиться дуже швидко йти. Оп, пропалило. Поставили 65. Тепер з цього краю, так як тут труба нагрілася. Звісно, запалюватися буде погано, але дуже-дуже швидко йду. Майже пропалює. По центру зараз будемо зварювати на 60 амперах. І останнє 55 ампер.
Отже, можна зробити висновки, що для зварювання металу товщиною 4 мм нижній діапазон буде 70 А, верхній 90 А. Оптимальне рішення – це 80-75 А. Для зварювання профільних труб, відповідно, 70 А – це межа верхня і 55 – нижня межа. Але це для діаметра електроду 3 мм. Ну що ж, поїхали до нашого корча. Мислимо логічно. Якщо написано на ньому 250 ампер, то сміло можна відкинути 50 і виходить десь 200. Думаю, це більш буде правдоподобно для цього ведроїда типу R2-D2. І то забагато. Тепер що робимо? Ділимо нашу шкалу на 4 частини. Тобто це 200. Якщо стрілка доверху буде, то це буде, припустимо, 100 ампер. І ще раз навпіл 50 ампер. Зараз будемо пробувати і шукати точку відрахунку. На нормальному апараті ми знаємо, що більш-менш електрод 3 мм зварює на струмі 70 А. Запалювання дуги відбувається вже з 55 А. Ну а на струмі 90 і більше вже йде якесь розбризгування, перегрів. Ну і увага, це для металу товщини 4 мм і діаметр електроду 3 мм. Шукаємо точку, де буде електрод вже запалюватись і якось би горіти. Погано запалює, от якраз це буде десь 40-45. Добавляємо десь на 10 годину і пробуємо ще раз. О, оце десь 55 ампер. Ми накрутили. Ставимо мітку. Ставимо таку довгу мітку. Це буде у нас нижня межа, де електрод горить. Трішки додали за часовою стрілкою і шукаємо, щоб електрод не тільки запалився і горів, а й провар якийсь був. Тобто наших 70 приблизно ампер. О! Провар невеличкий. Оце і буде у нас приблизно 70-65 ампер. Ну що, ось слідуюча мітка. Це у нас приблизно 70 ампер. Якраз оця міточка, це у нас буде для тестування пластин 4 мм. Перша. І так, перша мітка, яку ми виставили, це вже електрод щось там проплавляє. Пробуємо. Єдиний мінус – дуже повільне зварювання. Якщо подивитися по більошовній зоні, то це якраз 70 ампер, так як на першому нашому тестуванні на Фроніусі. Поїхали далі. На 11 годину. О! Ну, це наших приблизно 80 ампер. Вже йде проплавлення десь на 2-3 мм. Так, ставимо на 12 годину. Ну, вже починається розбризгування таке маленьке. Це, мабуть, десь 85 ампер. І досить глибоке проплавлення. Перша година. І це, мабуть, буде game over. Це буде 90+.
Так, вже плавить метал, кипить шлак. Але зварює. От ми знайшли своїх 90, ну може 95 ампер. І так, ось цей діапазон у нас буде для регулювання товстого металу. Це тобто 4 мм. А звідси до цієї мітки це у нас буде регулювання для профільної труби. Дуже тонке таке регулювання, так? Це 70 ампер. Зараз побачимо, чи ми вгадали, що то 70 ампер десь плюс повинно пропалити. Пропалило. Так, ставимо по центру. Як раніше, на іншому кінці труби. Тут вона холодна. От у нас 65 ампер наших. Прийшлось мені швидко вести, щоб не пропалити. Оце вже, мабуть, буде у нас 55-65 ампер. Так, спокійно зварює. Це буде 60 ампер. Ну і бойовий режим. Корч R2-D2 проти пластини товщиною 10 мм. Let's get ready to rumble! – 15 секунд. Отже, що у нас вийшло? Дві правдоподобні шкали, по яких ми можемо орієнтуватись в налаштуваннях відповідно до товщини металу. Головний нюанс. Ми налаштовували струм в нижньому положенні зварювання. Тому, коли будете зварювати в вертикальному положенні, рекомендую знизити струм відповідно до нижнього на 10-15%, як рекомендовано. Але дивіться, як веде себе ваше обладнання. Відповідно, в кутовому положенні потрібно трішки збільшити струм. І головне, вважаю, що налаштувати можна будь-який зварювальний апарат. Але головне серйозний підхід – налаштувати, зробити якісь помітки чи запам'ятати, щоб потім не повертатися до танців з бубном. Я коли навчався, то ми тягали по території навчального закладу трансформатор вагою 40-50 кг, щоб підварити якусь відпавшу завісу. Струм регулювали за допомогою пружини, от такої мідної, яка створювала опір. Провід маси тягали по пружині, відповідно, чим ближче до корпусу зварювального апарата струм більший, чим далі, відповідно, струм менший. Це був, звичайно, треш, але зато були в гарній постійній фізичній формі. А про дядька в масці із зварювальним апаратом на плечі, якого хтось бачив на підробітку, будучи студентом, і який з електродотримачем в руках на висоті вишваряв якісь піруети і щось немислиме, ходили просто легенди. Тому хватить уже писати, що у вас там такий наворочений апарат, а у всіх китайський. Мій особистий теж непрофесійний, недорогий, китайський. Я ним працюю, для дому піде. Краще купіть класнючі електроди, підпишіться на канал, хто не підписався, і буде вам щастя. Дякую за перегляд, надіюсь, було вам цікаво. До зустрічі на наступному уроці.